чем мы можем угробить себя, а в душе. Тільки той, хто каже, прийдіть до мене, що учені в тяжах, і я заспокою душі вашу. І я хочу, щоб ви сьогодні не гралися із своїми і зраненими душами, не грайтеся, не накручуйте себе, бо стоїть тільки пропустити обіду, як вона може за якесь время превратитися в нема. Стоїть допустити якусь слабинку, і вона через мене вас приведе в ярость. От люди приходять в церкву і починають там раз обідився на когось із служителів, обідився на когось в церкві, і починають цю мислі допускати. І чи дивиться через якусь мене людей на церкві. Чому? Те, що я хочу, щоб ви зрозуміли, Ісус на Христі заплатив за вашу свободу. Він дав вам право. Це буде. Ще. Ви видержите ще одна тема продовження цієї підрозділу? Видержите? Бо ми не часто так зустрічаємося. Я зараз перехожу в следующу тему, тому що следующе, що Господь вам дає свободу, щоб ви могли що? Ізбавитися. Але Ісус приходить і стучить. Слідуюча тема. Ви зрозуміли, що так, я думаю, прикладів достатньо. Все остальне від вас залежить. Вам треба це взяти і починати розвивати. Слідуюча тема називається право вибору. Чому право вибору? Чому Бог нам не нав'язує своє мнення? Дивіться. Творить Господь на небі чоловіка. Іде завіщання. Діяння, чи це Буття, Господь говорить людей 26. І сотворив чоловік по образу нашому, по подобі нашому. Іде суміщення між ким? Між Отцом, Сином і Святим Духом. Амінь. Там іменно це перевод, дійсно я дивився єврейський перевод, множество, це говорить про триєдинство Бога. Іде суміщення. І от мене створив. І коли вже все сталося, навіть коли Адам зрішив, в кінці є п'ять священів. Це у кінці вже першої глави, останній, я не думаю, 30 якийсь там є, і говорить, от Адам став один із нас. Помните це місце? І щоб він не прийшов в дію вічної житті і не вкусив, ми його вшов. Веселуємося. Про що це говорить? Один із нас. Ми стали подібні до Бога. І Бог, владичество неба, має в собі. Нам же дав владичество землі. І владичество, і наповняє землю. Так сказав Господь. Тобто, ми подібні йому. В Вселенной никто не имеет такого статуса, как вы и я. Ни вони, ни звери, ніякі, нічого, никто не имеет. Ни одна істота не имеет статуса, как мы с вами. Статус равника Бога, який має право вибирати. Добра воля вибирати. Це Бог нам дав як дітям своїм. Тому що Ісус прийшовши на землю, то Отець говорить, хто прийняв Ісуса, бо ім'я, ніхто вірить в Ісуса, тому дається право називатися чадом Божим. Амінь? Чадо Боже – це дитина. Тільки дитина має право на те, що має батько.
Тобто, дивіться, сьогодні ми з вами маємо право вибору. І коли Ісус учив своїх учнів, Він їм говорить притчу. Наприклад, наводить на двох таких моментах, каже, є два типи чоловіка. Один мудрий, другий нерозумний. Мудрий строїть своє життя на камні, а немудрий на піски. І каже, прийшов дощ, злива, град, ураган на того і на того. Той, хто стояв на камні, він устояв і вижив. А той, хто стояв на піски, то що? Змив. Тобто, дивіться, і ми про це говорили, якщо я прийняв Ісуса сюди, і я строю на ньому, то які проблеми не приходили в моє життя, які препятствия не були в моєму житті, я вистрою, амінь. Ну, якщо я не строю на Ісусі, а я живу своїм життям, ну, я ходжу в церкву, я співаю псалми, я гарний релігіозний, я виконую роботу на церкві, но я не строю. В мене немає основи, в мене хто не Ісус, то мій дом не устоїть. І ви сьогодні бачите, що падають не тільки младенці, а падають великі служителя. Це не секрет, правда? Падають. І за ними падають тисячі, ті, що за ними йшли. Що це говорить? Що Господь дає право вибору. Мені, тобі. Тому що Він цінить мене. І я завжди думав, Господи, як я чув це? Хіба ти не міг приказати? Він каже, я приказу. Ізраїльтянам був закон, але що закон забув? Нічого не забув. Він тільки явив ще більше гріх. Ні? Облічив гріх. Він розкрив гріх. Прошу тебя, Господь.
Це Ісус говорить про себе, про свою двір. І ви знаєте, ми часто молимося одною тупою молитвою, коли приходимо в церкву. Я її багато раз кажу, не робіть цього. Господи, ти ж знаєш усе, то зроби, як ти знаєш. Господь усе знає. Це така молитва багатьох християн. Ти ж усе знаєш, Господи. А що з того? Ти стоїш перед закритою дверю. То постучи і зайди. Зайди. Тобі дано право зайти. Вибери. А вдруг мене там не приймуть. А я вдруг не так діти. А може не так, як говорю. А я ще не всю Біблію прочитав, а я ще не всю уроки пройшов, а я не всі ще вчив, учреждення духовне закончив. Це ніколи не кінчиться. З дізнавіння рішився і заходив. Чи ви ждете, поки вас накриють бетонною плитою, яка вас придушить, ви вже не зможете під нею говорити, тільки пищати. Як ви думаєте, якби в своє время я не прийняв рішення за дітей, не прийняв рішення за дружину, я сьогодні стояв перед вами? Та ніколи. Я б десь в Польщі зараз клубнику збирав, чи ще там картоплю. Бо мені треба було моїх 5 років чоловік, а плюс ще учоба, а плюс ще дружина. І то я б працював десь на єгипетських полях там, що тільки дивно. І моїй дружині Бог дав щире серце, хай їдь, там тобі нуждається, їдь, їдь, вона мене з миром пропускає, понімаєте? Це важливо для мене як священника, це важливо для мене як служителя Божого, щоб мене дружина, вона мене сьогодні вивезла в 6 часов, встала, послухала, завезла аж за 20 кілометрів на автобус скоростний, благословила, поцьомила і каже, їдь, служи. Дай Богу служити. А якщо б я уїжджав із сварками, криками, ненавистю, в мене тут щось вийшло? Ніколи. Через те я хочу, щоб ви зрозуміли, у Бога ні очей немає. У Бога ні очей немає. І ми не можемо це поле пройти якось отак, отак, отак. А ми будемо йти так, як Господь хоче. Або будемо так, як ми хочемо. Нам дається право вибирати. А я вам скажу, як священник, давайте лучше так, як Бог хоче. Так лучше, так прекрасніше, не так, як я хочу. Падаю і встаю. Він казав, я тебе на лежечки лежу, але я ходжу до Господа, до Господа. Це добре, що в тебе це туди, туди, але я хочу. Я хочу бути в храмі, як говорили на Соломона, коли посіли сили Духа Святого, священники не могли стояти в храмі. Помните, коли вони відкривали? І вони на пузі лежали і тільки криктали. А сила Бога в храмі така була, що вони чули, а люди там стояли. І написано, що в то время золото було подобно мусору, що наскільки був цей народ ізраїльський, ті времена, коли вони поклонились Богу і прийняли його, були наскільки прославлені, що в них золото і срібло считалось там вообще за поставити, що сьогодні нам мішається. Що нам мішає цього Господа принести в мій дом. Що нам мішає? Те, що ми його не помістили сюди. Ми не пустили його сюди. Він не є наше святилище. Він не є наш центр. Він не є нас, Господь. Ви знаєте, що Господь прийде тоді, коли буде построєний третій храм? А де він буде построєний?
устроенный во мне, и Бог не будет наслаждаться, и сказать, я построил нерукотворный храм, мне не надо эти ваши кирпичные дома, вы настроили в каждом селе. Я все будем себе говорить, делать, уже Томас вроде дает, да? Решил, что там сказали, да, я буду эти храмы делать. Господи, дай мудрости нашим людям, это что же мы страшно. Вот мы опять тут надо, а мы посредине. Нас не храмы, нас не привилегии. И опять мы реформаторы посредине, можем цю волну, яка надвигається, це страшна, а хоче релігія, страшно. Це не про цьому, не хто ти про це на релігія, це не зняти саме страшні моми, бо на почві релігії. Нам зараз теж на молитвах день, тому що може бути, я би використати цей момент, вроді би цей праздник, свобода, ви знаєте, що за цим слідом. Через то оцей стан він важливий, ні? І я хочу, щоб ми сьогодні ще раз ісповнилися Божого указання. І прийняли правильне рішення. Ви ціните те, що Бог вам дає? Ціните? А чому Бог? Чому він вам дає вибір, бо вибір його цінний? Амінь? То давайте ми з точки зору Бога і подивимося на себе. Якщо я цінний, якщо мене Бог любить, якщо він мене благословляє вибір, то чи я йому віддячу? Спину, яка виходить вдалі, і лицом, яке сіяє, слави Божої, яке сідає. Якщо я буду дивитися на Бога, то що я буду відражати? Його славу. Якщо я буду розуміння спільною, я не обіжу дивитися. І Давид молився, Господи, розтрощи мої кості, но ні Духа Святого. Я висвіт лица своєго. Для нього це було цінніше його здоров'я. Цінніше всіх його багатств, звань і довжності від лицем Бога. От я заходжу в двері, і що я хочу робити? Що я хочу робити? Я заходжу в свій дом, відкриваю двері, що я хочу робити? Я хочу, я говорю за себе, я хочу, щоб робити, що в моєму домі, за моїм столом, а не без дому, а без в дому. І ти говорить. Поки ви там були, все нормально, тільки пішли вам дзвонять, кран зломився, вона протікає, труба лопнула, ви поки дома тишина, вийшли і все ловиться. Тому що ваш дом належить до мене. Я хочу, щоб ви це думали. Ми це вибирали і цим жили, і за це молилися. Ні. Тому що без моїх дій Господь не прийде. Без моїх молитв Господь не прийде. Без моїх прошень дій не буде. Якщо я буду чекати, що якось так само Господь сам все зробить. Ні. Не вірте в це. Через то там виносите життя. Такого самого, як носив Ісуса, Духа Святого. І сьогодні, хай цей день для вас буде торжеством. Тому що, дивіться, я вам кажу, внутрі вас живе живий Бог. Яка у вас реакція? Ну, то і що? Ви маєте право на все. Ну, то і що? Це буде такий стан до тих спів, поки ви не получите откровення. Коли я починав з Баптистської церкви, мене написав Святий Божий Дух, і я почав, отак як перед вами проповідувати, мені дали право трошки проповідувати, тому як знали, що я краще Святий Дух, мене уволили з церкви. І я отакий, отже,
місті розпирало, щоб вас рвало, ви казали, як то, мій муж п'є, не дозволю в ім'я Ісуса, дьявол, брикун, сволоч, вийде вон з мого дому, а муж ка мені вернеться до того. Я хочу, щоб вас рвало, коли ваших дітей ворують беси і починають вести не в ту стіль. Коли ваші внуки починають обманювати дьявол всякими іграми, забавками, прибавками, щоб ви казали, не буде так, мій Бог сильніше, я ось тут, він мені. Так тільки ми можемо виграти ці дні, тільки так ми можемо жити, по-другому ні. Нас засипляють мусором, закидають, загребуть, загладять, чи під тому прийду, поможуть і скажуть, тут були святі. А нам треба жити, бо ми теж перевернемося там, як перевернулися святі ті, що були перед нами, їх виставили на стіну і цілують, і носять їхні кості. Ні, бо після нас зостануться наші діти, амінь, після нас зостануться наші внуки, амінь, після нас зостануться наші правнуки, і там буде до тисяч поколінь. Я по-другому не хочу. Я хочу, щоб все у вас почало кипіти і горіти. По-другому не буде. У мене сестричка, це така новостя, ми з нею дружим, молимося, вона із харизматичної церкви. Каже, помався холодильник, у мене фінансів немає, вона тіла, син перед камерою. Завезла ремонтникам, вони подивили, скажуть, електроніка зробилась, вона везти Черкаси, щоб платити 2000 гривень, везіть його другу. Привезли. Вона поставила, каже, возложила на руки, так, Ісус, я хочу, щоб він робив мене, а Ісуса, він же вона мені розуміє, мені треба заморозки морозити. Каже, що я вам заработала електроніка. А я так через місяць я приїхав, дивіться, робить, хто що робить, це слава Боже, каже, алілуя. А в неї збилася електроніка, тут 10, тут 20 показає, воно мотор не рушиться і. А це як наморозить як новенький. Ну як ви не повірите, вже мого Бога, жінка ж не буде прихвачити християн. Через то я вмію за таких прикладів роздається. Слава Боже. Бо ми увійшли в ті двері Господні один раз. Я хочу, щоб мене стояли на порозі і думали, куди мені йти, чи вгнути, чи вертатися назад. Ми йдемо туди вглуб. Що сказав Ісус? Там пажики, амінь, там чиста вода, там все, давай, іди, не бійся. Знаєш, Господи, то буде звично, то буде впривий багато років, оце, а тут там. Я знаю, що Господь не буде насилувати. Я знаю, що давайте, хай наша віра нас підштовхне, хай наше желання жити краще підштовхне, хай желання наше, щоб наші діти жили краще, щоб вони насолоджувалися Богом. Давайте, щоб наші діти, як були духовні ізраїльтяни, митні банкірами, ювілієрами, що там ще? А ми з лопатами вмирали в цьому, в окопах. Це ж від нас залежить, від мене залежить, зараз, ні, від мене. Через те я хочу, щоб Ісус війшов у моє життя. І щоб наші діти ставали пастирями, ставали служителями сильнішими, щоб ми дивились на це і насолоджувалися. Я цього хочу. Я цього хочу. І я цього бачу різницю між віруючим і невіруючим. Галілуя. Закриваємо очі, молимося. Хай зараз те, що я ж священник, мене навчили запечатувати. Тільки я не запечатую груби, а я запечатую словом. Я хочу, щоб оці слова, яке звучало, я вам не уворував, тому що хай воно буде запечатано Духом Святим.
Боже, я прошу, щоб все те, що почули ці діти Божі, воно принесло плод. Плод во ім'я Ісуса Христа, тому що ти сказав, моє слово чинне не возвращається на небо. Хай воно прийметься у вигляді плодів Божих, у вигляді слави Божої, у вигляді зцілення Божого, у вигляді того, що ця церква Христа Господа нашого Ісуса Христа, Реформаторська церква, я від світу, для тих, хто сьогодні хоче, бачити Бога, але не може, шукати Його, але не знайде. Ми ті, хто укаже, покаже, Боже, бо ти сказав на цій землі, найду я чоловіка, готового стати правдою за землю сію. Ми кажемо, ось ми твої діти, Боже, які готові. Сава. Муфу там, баба,
потом приходилось дедушку там искать слова на арабском объяснять ему что-то, допустим. Вот, значит, бабушка моя, Мибану, да, она, значит, она тоже из татарского села, значит, она тем более из корнями из крымских, вообще, у них там вообще свой диалект еще такой татарский, который даже не все так знали, не все понимали, как татар наш. Вот, значит, и, понимаете, значит, и мне это очень нравилось, значит, как бы, да, но прошли годы, хорошо, да, значит, я там ходил первый класс, и потом уже второй класс уже в России, европейский, переехали в центральной европейской России уже, и как бы, и с тех пор там только так, на каникулы, гости приезжали, и все. То есть, как бы, связи оборвались. Но, представляете, проходит время, проходят годы, и вдруг я себя ловлю на некоторых вещах. Я даже, как бы, ну, вот, честно говоря, не ожидал, неожиданно. Допустим, мне понадобилось даже откровение такое, что женщина является тоже человеком. Вот серьезно, я, значит, оказывается, в душе такие вещи были, они, мне оказалось, какие-то опции еще в детстве какие-то выставились там, о которых я даже не подозревал. А потом, когда доходит до этого момента, вдруг оно бац, как бы, и проявляется вот это, да, значит, я помню такой момент. Ну, а потом я стал отматывать назад, думаю, откуда у меня такая вообще ерунда, значит, что у меня за идея такая вообще в сознании, в голове моей, значит, что это за мысли, это не на память. Вот, потом, да, баба мой, допустим, да, ну, дедушка мой, да, значит, если в Украине пугает баба, я не знаю, как это, вообще-то бабаи, это бабаи, у нас дедушки, хорошие люди, как бы, уважаемые, вот, бабушка, аби, значит, а дедушка, бабаи. Вот, значит, и, значит, сейчас я сам попаю уже. Значит, да, и интересно, значит, что дедушка мой, да, он никогда с бабушкой вместе не кушал. Вот, и у нас мужчины, ну, тем более, если праздники какие-то, даже в будничные дни. Вот, значит, он отдельно покушает, потом уже бабушка, там, и женщины, дети все едят, значит, там, вот, вначале мужики едят, значит, там, как бы, и, допустим, праздник, на праздник никогда женщины у нас не приходили. Женщины, все дети, ну, до так, 13 лет, примерно, так вот, они все там были отдельно, даже отдельно суп варили. Там меньше мяса, там, значит, меньше всего, значит, ну, как бы, ну, тоже суп, ну, а мужикам там все, там самое, да, барашка если режут, там, допустим, мой баба, он резал барашка, все время, курбан, допустим, там, вот самая вот мякость, это все мужикам, да, значит, а женщина там, кости, и там, и там, и там, ну, как бы, ну, это не, это сейчас, скажем, дискриминация, тогда это у вас там память, ну, серьезно, само собой, как бы, это часть культуры, это даже у нас особенно религии это не было, хотя дедушку мы всех обрезал, у нас мальчиков и татарских, и вместе всех выносили к нему тогда. Вот, значит, и, он очень много обрезал, вот, значит, и, в общем, что интересно, значит, представляете, проходит время, и я вот чувствую, что я, ну, даже не могу есть с женой, я чувствую, что как бы, ну, вроде мое достоинство унижается, как бы. Думаю, что за ерунда, что у меня за мысли какие-то такие. Я ехал в Одесскую область, значит, там молился, значит, там служил в церкви, а там тоже собираются мужчины и женщины вместе за столом после служения. У меня какой-то такой вот аж бунт какой-то внутри, что нет, ну, как бы это ненормально. Вот, представляете, значит, хорошо, я откровение для такое. Еду я в автобусе, значит, и у меня откровение, что женщина такой же человек, как я. То есть все это мои, просто вот здесь вот в голове какие-то там эти забугоны. И представляете, я потом приезжаю, я такой радостный, очень так хорошо стало, гора с плеч упала. Вот, а я Богу взываю, потому что, Господи, ну, надо разобраться с этим, потому что я с этим не могу жить вообще. Как это, значит? Тогда нужно как-то лечить, там, поделить, значит, там, или как-то взять на Боге, как мужики, давайте здесь, ну, все остальные женщины и дети там стали. Вот, не, ну как бы надо что-то разобраться с этим вообще в голове. Я молюсь, значит, вот это откровение пришло. И потом приезжаю, жена встречает и говорит, стой, я сейчас тебе расскажу кое-что. Я к тебе уходит теперь. Я говорю, у меня откровение. Ну, давай это. Я говорю, женщина говорит, что тоже человеком. Она, да ты что, поживем, ты что, сомневался, что ли? Я говорю, не, просто вот у меня теперь это рема, у меня теперь это откровение. Я говорю, вот, представляете, вот такая вещь, да, ну, как бы и смешно, и грешно, вот даже вспомнить сейчас, да, значит, как бы собственно прошло, а вот до сих пор не надо, что за ерунда. А она, оказывается, еще с детства где-то, да, она сидела, получается, часть, как культуру воспринимаем, надо же. Любая культура,
уже и, короче, бесов хватает своих. Как бы, значит, украинских бесов своих хватает, татарских своих бесов хватает. Везде своих, да, тараканов хватает. И здесь свои, там, здесь в основном матриархат, наоборот, вот, в Украине, да. Там, да, когда руки боки, здесь работает твоя кепка, да, говорят, значит, что-то, и прочее. Вот, значит, там, это, как ее звали, женщина, замуж была с султаном, да, украинцем, как? Роксолана! Роксолана, богу. Она весь гайм построила, представляете? Вот это, да, там, сковородки, да, я не знаю, как, что там было, не знаю. Ну, короче, эта женщина, ну, она, ну да, покорила, значит, заменила этому султану целый гайм, представляете? Вот, значит, да, значит, и как бы султан всех отпустил жен, значит, он понял, что нет, да, не, его гайм, лучше всех. Вот еще и нет, везде, в каждом народе свои какие-то свои особенности. Но единственное, еврейский такой народ, хотя там свои тараканы хватает, еврейская традиция тоже. Вот, но единственный народ Израиля, который свою культуру строил на основании того, что говорили пророки. На основании того, что говорил Бог. Это, ну, уникальный эксперимент во Вселенной вообще. Уникальный эксперимент, значит, в истории человечества. И Бог, я создал народ, он говорит, во славу свою, да, вот, чтобы я не славу свою. Интересная история. Слава Богу. Благодарю Бога, что мои живут и еврейский против отцу. Но, к сожалению, еврейской культуры я не знал. Вот до недавнего времени вообще не знал. Потому что наши все были, и будем так говорить, совершенно потерянные, оторванные. Вот, и от корней, от всего абсолютно. Вот, и это сейчас вот уже, мне сейчас стало понятно, почему вот я когда слушал уже еврейские песни, ну, татарские ладно, но когда еврейские, мне все время там бакс, это все время вот, как бы щемило. Теперь я знаю, почему. Вот как бы, значит. И знаете, друзья, пусть с душой, вот как вот этот разговор, да, интересно тоже, мне понравился, когда разговор, что вот перед Богом, да, что вот я как отец, да, я вот не могу, вот я, но ты отец небесный, да, ты вот действительно у нас есть на кого равняться, есть кому подражать, как чадо возлюбленное, вот, и когда он действует уже, когда Бог действует уже, вот это великая благодать. Тогда не важно, кто мы по национальности, какие у нас там в детстве, там, в юности, что у нас были опыты, да, значит, правильные, неправильные. Бог все в порядок приводит вообще. Он все фильтрует, он все приводит в порядок. Спасибо Богу за все. Аминь. Аминь. Пусть Господь благословит всех вас. Вот. Кстати, 23-е выросло, да, значит, на Крещатике служение. Вот, постарайтесь приехать. Что за служение? Это будет свято Подятник. Праздник благодарения. Межконфессионально, межцерковно. Я обязательно состыкуюсь с этими организаторами, попозже мы созвонимся там, я уже информацию буду более подробно дам. Что мне ответит, я надеюсь, что будет все как бы так, я представляю себе. Вот, так что. Да, межцерковно, межконфессионально тоже, да. Целый день, ну? Да, целый день, но служение. Да, служение 2 часа, с 10 до 12. Здесь? Не, нет, там, на Крещатике. То есть 23 февраля, 23 сентября, там, в Аресте. Всего месяца. Да. Вот пусть Бог благословит вас, ваши души, сделать правильный выбор. Ваши живые души, благословляю. Спасите наши души, да, СОС, да, аминь. Благословляю вас. Моя песня, помолись вас, братья, помолимся. Аллилуйя. Спасибо тебе, Господь, спасибо за все. Боже всемогущий, благодарю тебя, Боже, за слово твое, прозвучавшее, Господь, за пример убедительный, за учение, да, прозвучавшее, Боже, благослови нас всех во имя Иисуса Христа. Благослови по богатой своей милости. И благослови наши души делать действительно правильный выбор, Господь. Боже, избирать тебя всегда и тебя принимать в сердце свое. Что это не просто разовое переживание, а это процесс всей жизни. Ты
ты в нас погружаешься, а мы в тебя погружаемся, даже Бог и Царь. Слава тебе, Господь! Благослови, Боже, да благословит тебя Господь и сохранит тебя. Да призрит на тебя Господь светом лицом своим и помилует тебя. Да обратит Господь лицо свое на тебя и даст тебе